Пішохідний міст, що з'єднує привокзальну площу і вулицю вояків дивізії Галичина у Тернополі, збудували у 1960 році. Впродовж 57 років його не ремонтували, бо не було в цьому потреби, кажуть в управлінні ЖКГ благоустрою та екології Тернопільської міськради. Проте останні обстеження показали, що відремонтувати міст необхідно найближчим часом, адже спеціалісти виявили тріщини окремих елементів і зношення сходових маршів. Останнє обстеження показало, що пішохідний міст через залізничну колію на даний час потребує термінового втручання. Поки що це якби легкий ремонт, але якщо затягнути, то вже буде капітальний ремонт. Тому викликали фахівців, це від відповідної організації, які займаються містобудівничими справами, і вирішили провести відповідні ремонти. Недоліки у перильному вгородженні, у металевому, і так само є інтенсивне руйнування сходових маршів. І на даному об'єкті буде виконано комплекс поточного ремонту. Міст не в аварійному стані, загрози для пішоходів нема, каже Олег Соколовський. Проте, якщо його не відремонтувати зараз, то за кілька років доведеться викласти набагато більшу суму. Я думаю, що ми десь війдемо до 200 тисяч, не більше. Якщо б ми не робили зараз, по, так кажуть фахівці, ще років два, якщо не робити, то вже буде далеко за мільйон. Триватиме ремонт пішохідного мосту з 3 квітня до 5 травня, кажуть у міській раді. Впродовж місяця він буде закритим для пішоходів.